Вітаю вас на каналі Астрологія. Друзі, сьогодні ми поговоримо про середу, 30 січня, день Меркурія. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Середа чудово підходить для взаємозв'язків. Цього дня легше сприймати нову інформацію та передавати її, обговорювати бізнес-проекти, починати складні переговори, призначати ділові побачення, брати участь у дискусіях, здійснювати ділові поїздки та професійні візити, брати участь у прийомах, що мають діловий характер. Все, що пов'язане з роботою руками, також відноситься сюди. Луна в Терезах полегшить спілкування і придасть особливої емоційності та гармонії людям. Місяць символізує емоції та внутрішній світ, а Терези є знаком, пов'язаним з балансом, красою та гармонією. Тож цінуйте гармонію у всіх сферах життя і прагніть до рівноваги у відносинах зі своїми близькими та оточуючими. Вони мають своє прекрасне естетичне сприйняття і прагнуть краси у всьому, що роблять. Місяць у Терезах також надає здатність йти на компроміси та знаходити спільну мову з іншими людьми, що дозволить впоратися з конфліктами та знаходити рішення, які задовольняють усі сторони. Почуття справедливості загострюється. Також можливі коливання настрою. Краще зранку зробити зарядку. Особливу увагу приділіть рукам. Дуже хороший день для переговорів, нарад, побачень, догляду за собою. 20-й лунний день – день откровень та відкриттів. Будьте відкриті всьому новому, що приходить у ваше життя. Гарний час для започаткування нових проєктів, реалізації нових ідей. Напруга у цей день теж є. Тому у разі наростання напруги важливо вислухати протилежний бік, обговорити ситуацію, можна піти на компроміс, знайти золоту середину. Хороший день для консультацій і для того, щоб консультувати, і для того, щоб отримати консультацію. Корисно буде поспілкуватися з наставником, кимось, кого вважаєте своїм учителем. Заняття творчістю також будуть корисні. Малювати, читати про мистецтво, відвідати музей, вивчати щось нове – саме час. Сьогодні все вдається легше. Тому зробіть зусилля, проявіть ініціативу, спілкуйтеся про інших людей. Проявіть сьогодні рішучість, знайомтеся з новими людьми, звертайтеся до керівництва, але тільки по суті. Виявляйте лідерські якості і впевненість, бережіть нирки, тому тримайте ноги в теплі. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за новими відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.